Утім, професія музиканта здебільшого цивільний фах, а сільські служителі мальпомени взагалі спеціалісти широкого профілю. На їхню долю випадають усі визначні для односельців події – весілля, проводи й поховання, ювілей чи танці в клубі. Музиканти, приховуючи власний настрій, грають відведену їм суспільством роль. Шкода лише, що комп'ютерні технології витісняють живу музику, кажуть представники старшого покоління. Бо ще пам'ятають час, коли в кожному селі був свій духовий оркестр, а то й кілька. І вчилися оркестранти при мудрості професії хто як, здебільшого від дорослих музикантів, бо справедливо вважали, це ремесло завжди дозволить заробити на хліб. Хоча суперечки на тему, чи кожен може опанувати таку спеціальність, а чи лише талановиті діти, ще тривають. Чи можна вважати музику ремеслом? Мабуть, так, відповідають відомі не тільки в Ярмолинецькому районі музиканти, брати Гжегожевські, які почали грати в духовому оркестрі задовго до того, як пішли в перший клас Солопківської загальноосвітньої школи. Ми пішли грати спочатку весілля, потім пішли до середньої школи. До 6 років ми вже грали основні твори, які грають на весіллі. Це були такі краковяки, карапети, оті польки, вальси. Музиканти пригадують, в їхньому рідному селі Солопківці колись було аж 5 духових оркестрів, які змагалися поміж собою, інакше замовлень не було б. Шестирічних оркестрантів старші дорослі товариші вчили ремесла суворо. Якщо чуть-чуть десь щось в сторону заграв не ту нотку, то хтось з цих дядьків могли старших могли наказати. Підходить так, і тобі на туфлі стає каблучком і прокручує, каже, в цьому місці. Щоб відновити колишню популярність духових оркестрів, брати відкрили в селі Шарівка музичну школу для дітей. Відвідували її в минулому навчальному році 60 учнів. Стільки ж чекають із 1 вересня. А щоб підняти престиж музиканта-духовика, створили в школі музей духових інструментів, де кожен предмет – історія. Саморобні барабани, тарілки, виготовлені з гільзи бойового снаряду чи скирогазу, труби й тромбони, на стендах фотографії як свідчення про колишню славу сільських музикантів, котрі грали в оркестрах. Усе це має відновитися, впевнені автори ідеї про музичну освіту сільських школярів, бо на те є причина. Духовий оркестр в селі – це свято. А ще відновлення справедливості, бо сільські діти не менш талановиті, ніж у містах, і мають право на музичну освіту та законне право задовольняти свої духовні потреби. Чули, як колись хор на весіллю співав? Да. Як такий сільський хор, чотироголосся, триголосся, підголоски співали, і хтось там, дядько Василь, співає басову партію. А це все записують на ноти і зараз співають великі колективи. А це співали просто сільські люди. Світлана Поробок, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.